Учасники автопробігу на підтримку військовополонених приїхали до Тернополя. Військовослужбовцям, які били мобілізованих у Тернополі, вручили підозри. Жителі будинків на вулиці Слівенській зустрілись з начальником Нацполіції області. Чого вимагають? Учасники автопробігу прибули на театральний майдан у Тернополі. Це представники громадської організації «Волю захисникам Маріуполя», родичі та друзі військовослужбовців, які потрапили до російського полону. Учасники заходу, які приїхали з Одещини, Миколаївщини, Київщини та Сумщини, тримають світлини захисників Маріуполя, плакати із закликами повернути з полону рідних та близьких. Серед тих, хто долучився до акції, мати військовослужбовця з Кременеччини Альона Юзюк. Жінка розповідає, її син з перших днів війни захищав Україну на Сході. Під час захисту Маріуполя разом з бойовими побратимами потрапив у російський полон. Одне тільки я побачила по своїй дитині великі очі страху. Зв'язку немає. Де дитина? Стараюся їздити на акції. Поширюю по всіх соцмережах за наших захисників Маріуполя, за яких всі мовчать. І таке враження, що зараз дуже велика байдужість до того, коли їх потрібно було, да, вони захищали. Вдома на батька чекає шестирічний син Матвій. Повинник мого тата полонений. Олена Нікуліна переїхала на Тернопільщину з Маріуполя. Вона – дружина військовослужбовця, який перебуває у російському полоні. На акцію жінка прийшла з однорічним сином. Навіть він не бачив, що сина, який народився вже в Тернополі, і ну, нічого не знає фактично про перебіг вагітності, взагалі, як, де ми, і як склалось життя вагітної дружини і дитини. Спілкувалися ми востаннє в травні 22-го року, ще до виходу з заводу «Азовсталь». Андрій Горян з Сумщини чекає повернення з полону рідного брата. Брат пішов на строкову службу, а його частина знаходилась в Маріуполі, він, я не знаю, не дочекався дембеля, який повинен був статися в травні, і почалася 24-го повномасштабна, і він, як всі, став на захист України. Тернопіль – четверте місто на шляху від Києва до Львова, де відбувається акція на підтримку українських військовополонених, розповідає співорганізаторка заходу Анна Пажера. Немає ніяких обмінів останнім часом, немає третьої країни, яка би змогла зайнятися нашими хлопцями. Тобто, ми не бачимо ніяких дій. Хочемо, щоб і суспільство наше, щоб люди знали про те, що є така проблема, тому що, на жаль, люди почали забувати. І ось ми виходимо, аби нагадати, що це не тільки наша біда, це біда усього українського народу. Любов Мороз – мати 26-річного військовополоненого нацгвардійця. До Тернополя жінка приїхала з Миколаївщини. Чекає сина з полону майже півтора року. До 16 травня я не мала жодної звістки, чи навіть мій син взагалі живий. 16 травня я ввечері отримувала перше смс «Мам, я живий». Це були найдорожчі, мабуть, слова за свій вік. А 17 травня я знайшла фотографії в соцмережах, коли мого сина вивозили з Азовсталі. Далі я знайшла його фото в Оленівці, і далі я не знала, де мій син і чи він взагалі був живий після того теракту. Ми не зламаємося і ми будемо далі кричати на весь світ про наших дітей. Учасники автопробігу подолали 5000 кілометрів. З Тернополя вирушають до Львова, а далі повернуться до Києва тим же маршрутом. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Командиру та солдату-гранатометнику відділу охорони Тернопільського територіального центру комплектування та соціальної підтримки повідомили про підозру у катуванні. Про це повідомила речниця Держбюро розслідувань у Львові Тетяна Муравель. Зокрема, встановлено, що 6 жовтня у середмісті Тернополя солдат-гранатометник з іншими військовослужбовцями зупинили місцевого мешканця для перевірки документів. Побачивши, що чоловік народився в російському Мурманську, хоча є громадянином України, вони запропонували йому пройти до військкомату. Після відмови тернополянина силоміць заштовхали до автомобіля, завдаючи йому ударів, та доправили до ТЦК. Згодом його та ще одного мобілізованого військові побили у приміщенні військкомату. Відео побиття потрапило до соцмереж. На ньому солдат-гранатометник та командир відділу охорони завдають ударів чоловікам, які лежать на ліжках.
Встановлено, що по биттю передував конфлікт потерпілих із черговим військкоматом. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, чоловіки, за словами свідків, намагалися побити чергового та забрати у нього зброю. Заяву про побиття черговий скерував до поліції. За словами Тетяни Муравель, підозри вручили за частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу – катування за попередньою змовою групою осіб. Ця стаття передбачає ув'язнення до 10 років. Також солдату-гранатометнику повідомили про підозру у незаконному позбавленні волі людини за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу. Ця стаття передбачає ув'язнення до 5 років. Усе почалося у 2016 році, розповідає Жанна Кійко, мешканка будинку 11 на вулиці Слівенській у Тернополі. За її словами, тоді почали вирубку дерев на території поблизу її будинку. Коли мешканці звернулися у поліцію та до міської ради, вирубку призупинили. Жанна каже, раніше ця ділянка мала статус зеленої зони, але згодом його змінили та віддали в оренду під забудову. 22 червня цього року там зрізали дерева, а 19 вересня встановили кіоск, каже Жанна Кійко. Ми звернулися в міську раду, отримали документи про надання права оренди. Він, значить, це орендує жінка Василюк Алла Валеріївна. Але ми завжди бачили лише чоловіка, який себе називає орендарем. Тобто ми так само цього чоловіка, прізвище він себе називає Рубленик Борис Борисович. У Державному реєстрі фізичних осіб Борис Рубленик зареєстрований як роздрібний торговець фармацевтичними товарами. На сайті «Юконтрол» Алла Василюк також зазначена як підприємець, що торгує фармацією. Контактний номер не вказаний. Люди зверталися до депутатів міської ради та в різні інстанції. Вони вимагають повернути ділянці статус зеленої зони. Ми звернулися всім організаціями тоді, в прокуратуру, МЧС. Звернулися, тому що це протипожежна небезпека. Держарбудконтроль тоді ще працював, інспекція архітектурна, до архітектора Бесахи звернулися. І вони нам всі повідомили, що жодних дозволів на забудову не надавалися. Зараз триває досудове розслідування у справі, каже Жанна Кійко. 3 жовтня було відкрито кримінальну справу. Розслідується справа щодо встановлення малої архітектурної форми МАФу і знищення насаджень зелених. Люди кажуть, бояться, що згодом ділянку біля їхнього будинку забудують. Її площа орієнтовно 50 квадратних метрів, каже місцевий житель Віталій Вижневець. Ми думаємо, що нас хочуть просто перевірити нашу реакцію на МАФу, щоб потім вже робити проекти для забудови трибудинкової території. Сьогодні люди звернулися до керівника Головного управління Нацполіції області Сергія Зюбаненка. 8 років тому назад керівник міста, вічний наш керівник міста вже, скажімо так, він особисто був присутній на цій ділянці. І він особисто пообіцяв мешканцям, що жодної забудови не буде. Я зараз приділяю максимальну увагу таким питанням. Є не просто ініціативні групи, вже є робоча група, яка сформована. Скажіть, будь ласка, у нас є якийсь дедлайн по часу? Ми можемо якусь дати попередню? По часу важко сказати, але я думаю, що ми десь на кінець жовтня вже будемо розуміти. Зрозуміти ті реалії, які відбуваються в цілому. Але в часі важко щось зорієнтувати, але ми працюємо. За словами Сергія Зюбаненко, правоохоронці встановлюють, чи законно були надані дозвільні документи на вирубку дерев та встановлення МАФу. Лілія Лобр, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У Домі печалі попрощалися з тернополянином, солдатом Костянтином Ратновським. Він був навідником кулеметного відділення 35-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України. Про це розповів офіцер обласного центру комплектування та соціальної підтримки Владислав Солтис. За його словами, загинув Костянтин 7 жовтня на Харківщині під час виконання бойового завдання. За час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Користувався авторитетом серед побратимів та підтримував високий моральний дух у підрозділі. Відмінно виконував свої обов'язки. У цей скорботний для усіх день від імені керівництва Збройних сил України та особисто висловлюю щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і слава герою. Сестра загиблого Людмила Ратновська розповідає, Костянтин воював у 2014 році під час антитерористичної операції. Брав участь у боях на Донеччині та Луганщині. Пізніше демобілізувався, а після початку повномасштабного вторгнення повернувся до лав Збройних сил. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то так само пішов, бо це був його обов'язок – захищати свою сім'ю і свою країну. Там же ж, розумієте, там стріляють, дрони літають, і внаслідок черепно-мозгової травми він помер після удару дроном.
Я дуже хочу вірити і сподіватися, що його смерть була недаремна. І що ми переможемо в цій війні. І що більше таких смертей не буде. Я сподіваюся, що всі наші воїни повернуться героями живими, а ті, які померли, стануть ангелами і будуть зберігати наш спокій в майбутньому. За словами Людмили Ратновської, крім неї і батьків, близьких родичів у Костянтина Ратновського не було. Власної сім'ї захисник створити не встиг. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Картини, написані переселенцями та сім'ями військовослужбовців, представили у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. Серед робіт є малюнок Володимира Степанова. Він переселенець з Маріуполя. Коли от ми сиділи і малювали от такі кульбабки, от, це настільки мене просто, ну, я відпочивав, як душею відпочивав, я повертався в те своє дитинство. На виставці представили 10 робіт з 10 майстер-класів. Їх проводив тернопільський художник Рустам Давлетов. Я думаю, хоча б на цих півтори години з дітьми, або дві години, які ми проводимо, або три години з дорослими, хоча б на цей період люди забувають, позбуваються оці обтяження, оці проблеми, і просто забуваються, прощиняються в процесі. Ну і знову ж таки поштовх той повернути дітей в якесь їхнє світле дитинство, повернути дорослих також в їхнє дитинство, коли вони були безтурботні і любили малювати. Це просто процес не створення картини, а це загально суцільний такий процес саме створення внутрішнього добра, світла всередині кожної людини. Майстер-класи відбувалися під час проєкту психологічно-мистецької студії «Дім», розповідає його керівниця Світлана Осуховська. Вона каже, проєкт тривав 4 місяці та до нього долучилися приблизно 200 людей. За фінансової підтримки «Культура допомагає» та ЗУСа та інша освіта і успішно виграла його з проєктом психологічної мистецької студії. Вартість нашого проєкту – близько 5 тисяч доларів. Ці картини вони змогли взяти додому собі на згадку про наш майстер-клас. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. На тренувальній базі футбольний клуб «Нива Тернопіль» готується до домашньої гри з одним з лідерів чемпіонату першої ліги – командою з Київщини «Нива Бузова». Під час чемпіонату України тернополяни наразі не перемагали 6 матчів. Тренування перед домашньою грою відбуваються двічі на день, каже гравець «Ниви» Андрій Зінь. Всі дуже добре працюють, тренер нас налаштовує, бо розуміємо, що це нивівське дербі, так скажемо, і хочемо перемогти, самі вже скучили за перемогу. Що відпрацьовують на тренуваннях, розповів гравець «Ниви» Богдан Козак. На тренуваннях всі виходять, ну, звичайно, що не треба там, щоб іскри летіли, щоб вбивались, але хочеться саме віддачі і також, щоб на тренуваннях забивати, тоді буде і результат в грі. Кожне тренування майже у нас удари, подачі, удари, ну, нам треба покращувати це, як бачите, у нас дуже погано виходить з цим. Виконувач обов'язків головного тренера «Ниви» Олександр Стахів розповів, у цьому сезоні команди вже зустрічалися на футбольному полі. Тоді тернополяни програли на виїзді з рахунком 2-1. Суперник – дуже кваліфікована команда, яка складається з досвідчених футболістів. Команда на другому місці, команда з задачами, які вирішує по мірі їх поступлення. Нічого, будемо готуватись, будемо обирати якусь стратегію. Після 11 зіграних матчів тернопільська «Нива» на 6-му місці у турнірній таблиці. У команди 12 очок. «Нива» Бузова зіграла стільки ж. У команди 22 очки, розповів Олександр Стахів. За його словами, цей матч запланований на 14 жовтня. Він розпочнеться о 13-й годині. Гра відбудеться без вболівальників. Тарас Бурак, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.